З вами «Жовті води» вітаю. Зараз наша знімальна група знаходиться коло 18-го будинку по вулиці Грушевського. Люди, мешканці цього будинку, опинилися в заручниках ситуації, яка склалася з управлінням праці та соціального захисту населення, а також виробничо житлово-ремонтно-експлуатаційного об'єднання. В чому проблема? Спробуємо розібратися. 17 вересня 2018 року будинок Грушевського, 18, офіційно перейшов до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Голова ОСББ стверджує, що мешканці будинку одразу ж звернулися до директора КП в ЖРЕО із заявою про те, що вони відмовляються від послуг цього підприємства з 18 вересня 2018 року. До управління праці та соцзахисту населення було надіслано копію тієї ж самої заяви про відмову від послуг. Ну, понятно, что раз відмовляємося від послуг, то, естественно, это понимается как и відмова від оплаты, потому что раз відмовляємося від послуг, значить, естественно, ми за них і не должны платить. А лист був прийнятий. Лист керівництвом вже був прийнятий підпис. Все офіційно, як положено, як требують того вимоги, значить, діючого положення, закону, все було офіційно туди надано і, естественно, ними прийнято. Значить, вот один із документів. Це заява, которая, значить, написана от імені мешканців нашого будинку, власників квартир, що вони відмовляються від послуг по ЖРО з 18 вересня 2018 року. Прийнято, так? Що да, все це прийнято, стоїть офіційний штамп, дата 21.09. І значить, сообщає, що ми не зможемо заключити з вами договір, ввиду того, що значит, вот вас должно по ЖРО отпустить. Ну, то есть, как говорится, отказаться от обслуживания нас. Это так. И второе, значит, что вот вы там должны были попередне предупредить о двухмесячном сроке о том, что, значит, вы разрываете відносини. Дело заключается в том, что тут возник такой момент. Когда речь ведется о двухмесячном сроке, то это имеется в виду наши взаимовідносини между нами, как споживачами послуг, и ПЖРО, как компанией, которая эти послуги надає. А у ПСЗН к этому двухмесячному сроку фактически никакого отношения не имеет. Значит, в законе о коммунальных послугах, это самый последний закон, который вышел в Украине полностью, он еще не действует, а некоторые его пункты закона будут действовать аж с 1 мая 2019 года. Так вот, в этом законе четко сказано, что на споживач послуги мае право відмовитись від этой послуги, повідомивши за 2 місяці. Но там написано, що він має право відмовитись від послуги і повідомити за 2 місяці про розрив договору з цією організацією. Вот это важный пункт. А ви повідомили за 2 місяці до розриву? Объясняю, ми повідомили 18 вересня. Но дело в том, что договора у нас нет с ПЖРО. Нет. Мы 2,5, больше 2 лет пытались этот договор с ними заключить. В начале, весной 2016 года люди помнят, что мы здесь проводили собрание, выбрали ПЖРО как управляющую компанию, обратились с ней соответствующими документами. Вот. Эти документы вот тут у меня есть. Вот. Где написали, что мы вас выбрали управляющую компанию и хотим, чтобы вы с нами заключили договор. Но они эти 2 года так и не сподобились этот договор с нами заключить. Различными путями. То мы рассматриваем, то вообще молчали, то все, то пя. Дело в том, что 417 закон, статья 11, пункт 5, там четко сказано, что если жители дома, властники, самостоятельно выбирают управляющую компанию для себя, то управляющая компания повинна заключить договор на умовах співвласника будинку. Вот.
Фактически мы им дали определенные условия, но ничего взамен от ПЖРО не получили. Ни протокола разбежности, ни відмови заключения договора. Ну, то есть получается так, все равно, что мы в космос крикнули, ответа никакого. Вот это и послужило одной из причин, почему мы уже потом, значит, люди скажут отлично, что мы тут назначали сроки. Давайте так, подождем до 16 вот августа. Вдруг они все-таки, значит, заключат с нами договор. Ждали, ждали, в итоге никакого ответа. Потом все-таки решили, давайте все-таки создадим ОСББ. И началась работа по созданию ОСББ. Вот. После того, когда была проведена подготовительная работа, значит, 10 вересня состоялись установочные сборы. Большей частью, не все 100%, а большей, порядка 78%, значит, люди выразили готовность создать это ОСББ, оно было создано, все необходимые документы были поданы в органы державной регистрации, 17 вересня мы получили официально выписку, документ, который подтверждает, что мы являемся с 17 вересня ОСББ, то есть самостоятельной юридической организацией. Смысл заключается в чем? Что если бы в законе было сказано, что споживач мае право відказаться от послуг управляющей компании попередив за 2 месяца. Вот если бы так было сказано в законе, это была бы одна трактовка. Но в законе четко сказано. Попередити за 2 місяці про розрив договору, якого нема. Людей зрозуміти можна, чому вони, не отримуючи від ВЖРЕО послуги, мають сплачувати ні за що. А за словами мешканців, ВЖРЕО ще з серпня місяця припинило надавати свої послуги мешканцям цього будинку. Понимаете, дело в том, что даже если мы бы, чисто теоретически, мы взяли бы этот факт к выполнению, то фактически они эти 2 месяца должны были до истечения этих 2 месяцев надавать эти послуги. Ну, потому что их же никто не освобождает. То есть, вот я вам попередил и говорю, что вот вы мне через 2 месяца, грубо говоря, вот это больше не делайте. Но я же не говорю вам, что вы и эти 2 месяца ничего не делаете. То есть, получается, смысл такой, что... Спросите любого, сейчас здесь присутствует кто, спросите. В жовтні місяці что-нибудь нам ПЖРО делало? Ничего. Ничего не делало, правильно? Ничего. Я хочу сказати, що вже в серпні місяці навіть двірники не прибирали територію. Ніяких... А до? Прибирали до серпня місяця. А потім зовсім нікого, я пенсіонер, бачу вікно, нікого абсолютно не було. І мене цей факт поражає. Послуг не було. Гроші перечислили, гроші забрали. І мене дивує позиція мера в цьому питанні. Послуг не було, гроші забрали. Чому ми повинні це питання вирішувати в суді, коли все ясно, як Божий день? Послуг не було. Я підтверджую і скажу всі. А будинок обслуговували як-небудь? Понятия не имею. Я лично не вызывала, не приглашала и не видела. Раньше хоть было так вот видно, как они мимо проходят эти, как их называют, сантехники. А теперь нету того дома метут, там с крючками колодцы открывают каждый день, через день, а у нас ничего. Никто давным-давно ничего, так как и люди и сказали. Никаких послуг никто не надавал, это так. Так что... В квартиру вы не вызывали? Нет, да? Нет. Что же решили создать ОСББ, чтобы деньги зря не уходили непонятно куда. Сейчас мы знаем, они идут в одну кассу, мы уже планируем что-то делать. Мы за ОСББ, весь дом только за. Уже кое-что и сделали даже, пускай по мелочи, но сделали. Конечно. Даже. Поставили мусорки новые, на следующий год, да. На следующий год будем каишу, будут каишу новую делать. Конечно, будем, а як же, бо це ж уже наше. Це ж наше. Щитки, замки поставили. Да, на щитки, электрощитки. Замки уже поставили, уже никто не буде лізти. Винтовые, да. Да. Понемножку, потому что нема ще накоплений. Мы ну, будучи... своими деньгами хотим распоряжаться сами. Сами, хозяйновать, да. Як кажется. А ПЖРО, это они уже себя дискредитировали, мне кажется.
Очень часто слышишь разговор о том, что они не хотят отдавать дома. Конечно, не хотят. Ухватили за эти дома, ничего не делают. Такие не доходы отдаю. Были. Чего же они будут отдавать? А вот мы бачили из торца швы промазаны. Кто это робил? Это да, это они делали. Это давно? Да. Это пожарные еще делали, писали заявление, оплачивали. Да. Это давно, да? Да, мы купляли, закупляли матеріали і нам робили. Це ще в прошлому році. Ходили довго. Тобто ще до створення ОСББ послуги в ЖРО не надавались будинку, так? Не надавались. Человека прислали заделывать швы, но материал покупали. Ну, я розумію. А скажите, там у вас перекопане, ви щось знаєте? То теплосети. Для чого? Що це була аварійна ситуація? Да, там прорвало трубу. І це. Я хочу сказати, що заказ ми давали 21 жовтня. Вони приїхали 26 жовтня. Ото зробили там, хомут поставили. І все, і до сих пор це димить. А замовлення як робили? Там в підвалі шурувало, мабуть, гаряча вода чи що? Ні, то, що нам пішов пар, і в нас тут одразу почало все потіти. І ми дали їм заявку. Ну, це не пожрево, це ж теплосеті. Ну, от бачите, як вони роблять. І теплосеті так, і пожрево. Зробили, покинули і поїхали. Парує, зараз вони його не доділили. Труби там зовсім голі. І коли квартира вони його закінчать, неізвісно. В квартирах холодніше? Ні, в квартирах це воно нам не вліє, це вліє тому дому, то пішло. Ну, просто суть яка, що, як вони працюють. Якщо брати, наприклад, документи, щоб подати у ПЗСН, до 3 жовтня мали люди подати, що вони створилися і що вони собі такий-то внесок, да, там, ну, ви, зборами, хоча такий внесок, щоб був на будинок. Вони подали вчасно, вони в вересні подали, 23 вересня вже було в ПЗСН. Да. І виходить, що люди подали вчасно. У КПЖ зносяться так само вчасно. Вони дали письмо не надавати послуги. Все, значить, послуги люди вже не потрібні їм. Я не можу зрозуміти просто позицію так само нашої УПЗСН. Це державні кошти. Ну, я дивлюся, як людина. Це державні кошти. УПЗСН має відносини із споживачем. Не з КПЖ, не з ОСББ. ОСББ тільки надає рахунок, на який перечисляються ці кошти. З 1 вже січня зараз буде монетизація, ну чекаємо її всі, да? Там вже буде трошки по-другому розраховуватися. Але на сьогоднішній день споживач йде, не ОСББ не йде, не голова не йде. Іде споживач, подає заяву і держава йому надає допомогу. Так чи ні? З ким відносини? І я кажу, читавши навіть листа, який надає Поляков, ну, начальник КПВ ЖРО, навіть він не ссылається на ніякий закон. Написати просто з 1.11, це так, ну, якщо вони подали заяву 23 вересня, то якщо почитати 23 вересня, як він рахує 2 місяці, то що це, 23 грудня беремо? 23 січня беремо? Бо я так сижу, я так хочу. Ну, такого немає. І якщо дійсно в цьому будинку не було ніяких договірних відносин, якщо навіть у людей не було договірних, про що можна казати, про які 2 місяці? Якщо сам пише начальнику БЗСН, що йому навіть також КПЖ не надало документи. Якщо люди написали надати акти виконаних робіт із січня місяця 2018 року просять, вони мають право взагалі за всі роки попросити так само. Їм навіть цих документів не дали. Це їхнє право, це їхні кошти. КПЖ РЕО, вони не є тут у нас богами, правильно? Вони є хто? Надавачі послуг. Все. Це люди, які платили свої кошти. На сьогоднішній день посилають людей у суд. Ну, я думаю, так само, у ПЗСН підчиняється міській владі, КПЖ чиї? Виробниче підприємство міської влади. Я думаю, що все-таки міська влада повинна в цьому розібратися. Наше самоуправління тут, в городі. Значить, ні, тоді в суд, ну, можна вирішити питання, я думаю, і без суду. Зараз там дали Тетяні Олександрівні щось так розібратися в цьому питанні. 10 днів ми були на сесії. Ну, подивимося. 10-денний термін спливає в п'ятницю. Тобто з понеділка ви вже маєте знати що-небудь, якусь відповідь. Ну, вони повинні надати тепер якби відповідь. Так що чекаємо цю відповідь. Ну, а далі ми будемо вже, як кажуть, звертатися вище все-таки. Якщо для нашого ПЗСН Андрій Рева, міністр Мінсоцполітики, не є ніким, то я тоді вибачаюся. Ну, тоді жовті води у нас де? На іншій планеті живуть чи де? Ну,
наш ОПЗСН, що не таке, як всі ОПЗСН України, чи як, я не розумію, я кажу, ми вже перелистали всі закони, все перелистали. Якщо людей немає договірних відносин, про які 2 місяці може йти мова. Якщо ви приходите в магазин і нічого не купуєте, ви не зобов'язані залишати свої гроші на касі. Саме така позиція у мешканців будинку 18 по вулиці Грушевського, який вже перейшов на ОСББ. Люди чекають допомоги від міської влади і дуже сподіваються на розуміння в ЖРЕО.